Незважаючи на зниження захворюваності за останні кілька діб, в останні місяці смертність від коронавірусу, на жаль, стрімко зростала. І Запорізький морг, де проводять експертизу померлих, не витримує навантаження. Начальник обласного судово-медичного бюро розповів, як будуть вирішувати ситуацію. Про специфіку роботи організації в період пандемії та як проходить процедура патологоанатомічного розслідування смерті від COVID-19, розповість Маргарита Компанієць. З 1 квітня цього року бюро судово-медичної експертизи було оптимізовано і об'єднано із патологоанатомічним. Відтоді тіла померлих від коронавірусної інфекції з усієї Запорізької області перевозять туди, в державний морг, що знаходиться в міській лікарні номер 4 у Заводському районі міста. Таке рішення було обумовлено необхідністю дотримання санітарно-епідеміологічних правил, щоб не розповсюджувати вірус по інших закладах області. Але ніхто не був готовий до такого навантаження. В останні місяці смертність від ковіду стрімко зросла, і досліджень стало значно більше. Місць не вистачає. Октябрь місяць – 39 судебно-медицинських дослідувань, 112 патологоанатомічних. І зараз говорю о листопаді. Виходить, 73 судебно-медицинських дослідувань і 149 патологоанатомічних. Тому на той момент, коли ми формували базу оптимістичну, нагрузка була не така висока. Сьогодні через різке зростання захворюваності та збільшення кількості летальних випадків від ковіду заклад потребує додаткових приміщень для роботи. Начальник обласного судово-медичного бюро Анатолій Куртєв зазначив, що вже знайдено нове приміщення на базі психіатричної лікарні, що на Оріхівському шосе. Планується його реконструкція. Ми провели проєктно-кошторисну документацію і нам вже виділили були 10 мільйонів для того, щоб ми почали реконструкцію. Але в зв'язку з тим, що відбувалася така ситуація в країні, в світі, мабуть, у нас їх забрали. І на сьогоднішній день, я думаю, що вже з новим созивом облсовету ми будемо все-таки вирішувати цей питання. Що стосується процедури патологоанатомічного розслідування померлого від коронавірусу. Сьогодні у закладі сформовано три медичні спеціалізовані бригади, до яких входить лікар, фельдшер та молодший медичний працівник. Робота триває у дві зміни. До останнього часу співробітники мали два вихідні, але наразі він тільки один. Однак навіть у вихідні дні на місці є черговий. Тіло померлого приймають і розміщують у залі чистої зони. Потім його переміщують в зону інфекційного дослідження. Які умерли вдома, їх доставляють бригада спеціалізована, СКП «Ритуал», наш запорожський. Одним із умов, які ми поставили для всіх головних врачів і для тих людей, які доставку роблять тіл, щоб всі тіла доставлялися в пластикових пакетах, як це требує постанова санітарного лікаря при перевозці і доставці тіл умерших. Після проведення експертизи тіла померлих знову поміщають до спеціального пакету та передають ритуальній службі. Співробітники бюро попереджають ритуальну службу та родичів, що процедура поховання має проходити у закритій труні. Але люди все одно порушують правила, відкривають пакети та проводять обряди, наражаючи на небезпеку заразитися ковідом.